Під час засідання контактної групи в Рамштайні міністр оборони Федеральної Республіки Німеччина Борис Пісторіус оголосив про надання півмільярда євро на придбання сотень тисяч боєприпасів для негайних потреб України. Він зазначив, що ця сума спрямована на короткострокові потреби української армії. Зокрема, зі складів Збройних сил Федеральної Республіки Німеччина негайно буде передано 10 тисяч артилерійських боєприпасів. Додатковий фінансовий пакет також передбачає закупівлю 180 тисяч артилерійських боєприпасів у рамках так званої «чеської ініціативи», перші поставки яких заплановані вже на цього літа. Крім цього, уряд Німеччини укладе додатковий контракт на закупівлю 600 тисяч артилерійських боєприпасів калібру 155 мм для західних зразків артилерії. Міністр також згадав про поставку 100 броньованих машин для піхоти та 100 транспортних машин. Однак деталі щодо цих поставок наразі залишаються невідомими. Ці кроки відображають зобов'язання німецького уряду підтримати Україну в умовах загострення конфлікту. Також вони вписуються в ініціативу створення коаліції для постачання бронетехніки для Сил оборони України, яка має стартувати 26 березня. Нагадаємо, що в лютому цього року Німеччина замовила в Болгарії виробництво 120 тисяч артилерійських 122-мм боєприпасів, призначених для України. Усі ці снаряди мають бути передані країні протягом 2024 року. Рішення про залучення болгарських потужностей прийнято не лише для забезпечення поставок радянських боєприпасів, а й через повне завантаження наявних в Німеччині виробничих потужностей. З метою прискорення поставок, провідна німецька компанія з виробництва боєприпасів будує два заводи, один з яких планується розташувати в Україні. Крім того, німецькі представники ведуть переговори з Індією щодо закупівлі артилерійських снарядів. Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.